Ми сподівалися з Владою зустрітися наступного дня, але все кардинально змінилося. Вночі нас зняли і сказали, що ми зранку відправляємося вже на Донбас. І в цей період в мене була одна граната, і в мене така думка пробігла – лишити її для себе чи подарувати все ж таки цим добродіям, які прийшли в гості. Давай поміняємося місцями, я буду без ніг, але буду там з одним оком, і тоді побачимо, хто буде плакати, хто ні тоді. Відріжте мені ті ноги, але пришийте мені назад це око. Я розумів, що після мого поранення це нове життя як для мене, так і для моїх оточуючих. Я їй сказав, що ти подумай, ти ще молода. Іван Сорока, 30 років, місто Київ, ветеран 72-ї бригади, помічник гранатометчика, а в подальшому кулеметник. В період, коли все розпочиналося, це мені було, здається, щось близько 16 років. Ми їздили якось ще в період Майдану з друзями пару разів подивитися, що там взагалі відбувається, щоб порівняти те, що по телевізору, і порівняти те, що вживу. Цей період зросійщення соцмереж російських і всього іншого, коли вони поглинали просто молодь. І я сам ледве не потрапив вже в цей капкан. В житті я російською не спілкувався, але соціальні мережі я вів російською. І навіть за те, що в нас вливалося дуже багато пропаганди з того часу, я вже почав себе відносити, до таких а-ля, можна сказати, не малоросів, а до тих, хто дотичний хоч трішки якось там до Росії, там спільні якісь корні, щось такого. Але дякуючи Революції Гідності, вона струсила все, поставила все на свої місця. І постійно я почав вивчати вже більше нашу історію, цікавитись подіями, які відбувалися у нас в країні. І так формувався, напевно, вже і мій характер, і моє відношення до всього. Ріс мені десь цей маленький націоналізм, можна сказати так. Давай мені соску, дай. Дай. 4. Стой. Кажи, мама, які стой, у мене свої задачі. Так, пускай. Я зараз собі виберу самі руки, як мені треба. От так, бубух. А у тата хто диви? Лев. Це лев? Да. Оце лев? Да. Боже, що за ігрушки роблять, психоделіку якусь? Моє життя до війни було, можна сказати, і безтурботним, і легким. Працював я на складі автозапчастин в місті Києві, оптова і торгівля роздрібна по Києву. Працював в колективі своїх друзів, майже всі були це мої ровесники, тому була дуже прикольна така робота в хорошому колективі. І були в мене такі, як мрії, це придбати собі автомобіль, придбати собі собаку, я дуже хотів німецьку вівчарку, і так потроху собі будував якісь плани на життя. До 30 років, напевно, я взагалі не думав, що я буду одружуватися або щось в тому плані. Вів собі, так можна сказати, холостяцький спосіб життя, але більш-менш намагався щось робити там для свого майбутнього, відкладати якісь гроші і розвиватися більш так для себе в різнопланових боках. Куди ти зібрався? Да? Кажу батьку, все почалося. Він каже, що почалося? Я кажу, війна почалася. І розвернувся і пішов збирати свої речі. Тоді таке з'явилося навпаки якісь завзяття, що стільки хлопців, всі йдуть, всі намагаються як швидше потрапити до лав Збройних сил. І я тоді зрозумів, що, все чудово, дайте нам зброю, ми будемо зараз навішувати людей. Так що ми їхали вже завзято. Завозять нас на околицю ж селища Мощун під Києвом. Кажуть, вигружаємося, хлопці.
І тоді нас би вже розподілили по позиціям. І саме в ту ніч був обстріл аеропорту Гостомель. Це коли злітну смугу рівняли землею. Це коли там десантура російська намагалася висадитись. І тоді заливали саме з території десь Києва, з-під Києва, напевно, дуже дебелими калібрами засипали, тому що ми були в Мощуні, і цей крайній будиночок до річки Ірпінь, він просто трусився. Я лежав, мені було холодно, хоча я лежав прямо біля гарячої батареї. В голову дуже пекло, але тілом трусився, капець як було холодно. І не в розумінні того, там наступить той ранок чи ні, що відбувається, тому що канонади були там до самого ранку. Я вже чекав просто на той світанок, щоб, як то кажуть, вже хоч світ білий побачити і розуміти подальшу обстановку, що нам потрібно би діяти. І ми дивилися, чи виїжджає з лісу техніка чи ні, поки там хлопців розподіляли по позиціям. Там були вже викопані невеличкі такі траншейки, десь 2 на 2 метри, як то кажуть, поминальна вже могила була, як тоді ще сміявся з цього. Нам сказали, поки ви без броні, будемо сидіти ось в цій ямі. Кажу, дуже гарне рішення, всі в кучі і в одній ямі. Так приходиться лежати при обстрілах. Мощно. Якось так ми живемо. І так ми почали знайомитись потроху один з одним, хто там приїхав. Почалися ще більш-менш такі 3 спокійних дні, коли ми могли ще готувати щось їсти на вулиці. Приїжджали волонтери, привозили там провізію. Ми займалися облаштуванням самих позицій. З нас ще дехто насміхався, говорив, що ми ж тут ненадовго, нам далі вперед іти. А я кажу, знаєте, моє нутро і моя душа відчуває, що в цьому місці потрібно вкопуватися в землю і сидіти тут, а прийдеться нам ще не один раз. І, як кажуть, напевно, той янгол-охоронець, який мене весь цей час проводив, шептав мені правильні речі, тому що це була наша остання лінія оборони, яку ми тримали вже наприкінці вже березня. Там вже наші позиції були братськими могилами, і зараз це в селищі Мощун на тих місцях меморіал вже зроблений. Велику роль, напевно, в моєму виживанні зіграло те, що, по-перше, до строкової служби я проходив базову підготовку в лісах, ще як ДФТГ, охорона саме населених пунктів або районів, де ми проживаємо. Друге – це строкова служба, де нас також, уже благо, після реформи всієї під стандарти трішки НАТО навчали і штурмувати, і зачищати, і копати, і робити все по грамотному і правильному. А третє – це саме інтуїція, напевно. Бо загинути я міг саме ще до самого свого поранення, ще в перші періоди місяця війни, щоб не збрехати разів 5-6, тому що смерть просто ходила поруч постійно. Виходить так, що більшість тих, хто це вже займав останній наш окоп, коли ми ще відбивалися перед виходом з Мощуна, нас там було чи 5, чи 7, десь близько 7 людей. 11 березня повинні були о 7 ранку вивезти, поміняти, завести нових людей, а нас забрати звідти. Ми чекали, селище вже було повністю окуповане, техніка вже стояла на виїзді з селища, це виходить буквально 50 метрів до окопів, виїзд з селища, пряма дорога перехрестя. З 2 сторін техніка заходила з правого флангу і з центру. І техніка прямою наводкою просто розбирала вже повністю наші окопи. Йшли бої, і було таке розуміння, що ми не розуміємо взагалі, хто лишився на яких позиціях, де наші, де чужі. Стрілкотня була просто з усіх сторон, техніка працювала. Я лишився один, в мене огляду периметру не було. Я зрозумів, що самому мені сидіти немає сенсу взагалі ніяк. Я перекидаю спальник через пісок і окоп переповзти нормально, зручно до хлопців. Заліз до них на позицію, привітався з ними, подивився, що взагалі вони там
ледь-ледь вже тримаються, тому що вже всі контужені і настрій прям зовсім зіпсований. Знову моє слабоум'я і отвага бере гору наді мною. Я надягаю каску, на мені ще зелена така болотна розгрузка. Скидаю автомат запобіжника і з окопу десь на півпояса піднімаюся. Оглянув периметр, більш-менш нічого не помітив і вже прямо позаду нас, десь метрів за 15-20 від нас, дивлюся, стоїть така постать біля дерева, десь метри за 2 зросту, здорова така, прям, як тоді я хлопця називав, що зелена горіла ззаді. Я ж спочатку не зрозумів і десь секунд 3-5 мені вистачило просканувати цю особистість і зрозуміти, що це не дуже гарна людина стоїть. Я його тоді по-іншому назвав, як кацапів зараз називають більшість. На руках ігорівські ленти, на груді ігорівські ленти, і це просто йшла група вже їхньої розвідки, десь чоловік 11. Я що встиг, це пустити чергу саме по цьому першому, якого я помітив, впав на спину в окоп з криком, що там не дуже гарні люди. І ми їх зустріли просто шальним таким ливнем, напевно, свинцю, що 6 стволів просто заливало повністю той периметр. Були в той же ж період перестрілки вогами, вони нас намагалися все ж таки приглушити, і вони зробили велику помилку. Вони крикнули «Здавайтеся». І в цей період в мене була одна граната, я на неї поглянув, і в мене така думка пробігла лишити її для себе, тому що я тут до останнього в полон я не здамся, чи подарувати все ж таки цим добродіям, які прийшли в гості. І мій флешмоб підхопили, напевно, всі хлопці, тому що в кожного по одній, по 2 гранаті було, бо заздалегідь перед тим ми знайшли ящик з гранатами, притягли його і зустріли ще близько 10 гранат їх. Хвилин 10 і дуже з такою артистичною фізіономією, коли казав покійний Паша, каже, коли я того стрілив, він каже, як на сцені артист такий «Ай!» і впав красиво. Бій закінчився, ми зрозуміли, що ми їм добре наваляли, але лишатися там було взагалі нерентабельно. Ми вилізли за периметр, зайняли кругову оборону, поки хлопці заходили. І поступово, десь до 12 години дня ми почали виходити самостійно, тому що не було вже кому виводити і не було з ким спілкуватися. І ми, благо, вийшли на групу наших, які чекали машиною. Вони там займалися підсиленням зв'язку вдвох на машині броньованій. І ми з ними і вийшли на контакт, і вони нас змогли підкинути до самої Горинки, і там ми вже почали до вечора більш-менш збиратися докупи, хто зміг живий вийти звідти. Ось така наша була весела подорож. Ми познайомились через бот в Телеграмі. Ще в 22-му році у квітні. Чисто случайно, можна так сказати. Ваня тоді був у госпіталі, да? То не госпіталь, то місцева поліклініка була. Щось того. Да. Я написала перша, сподобалась фотографія. Твоя написала «Привіт». Він мені відповів, почалась розмова, так спілкувались на загальні теми. Ням-ням-ням-ням-ням. Давай, мам. Святик. Спочатку ми переписувались. Та все, я мовчу. Я мовчав, в принципі. Переписувались декілька днів. Ми домовились зустрітись, Ваня спитав, де тобі буде зручно. Кажу, мені зручно тут. Каже, добре. Я ж не знала, звідки він їде. Ми спілкувалися 7 квітня, потім побачилися 14-15, потім я
Ще приїжджав включно до червня місяця, там раз в тиждень намагався приїжджати. Ну і так, в принципі, це 24-го? 25-го зробив пропозицію, тому що також жартували постійно, там, що Влада каже, ну що, коли. А спочатку все, я тебе там нікому не віддам, все, моя. Ну і вона жартувала, я ж домовився, що приїду в Київ, мене відпускають, я відразу їду додому, закидаю речі, переодягаюся за свою сумку, ювелірний магазин, обираю каблучку, перед цим дізнався, який розмір, також жартували, і думаю, ну жартуй, зараз все дізнаюся, який там розмір, все ж. Ага. Дізнався, поїхав, купив і також приїхав сюди на Троєщину. Написав, в мене для тебе є сюрприз. Ми пішли на кав'ярню, сиділи, і вона знову жартує, ну що, де? І я такий спокійно, сумки, сюди. Да. Так. Зрозуміла, що вже діватись нікуди. Я думаю, що тут просто попливала дуже сильно війна, ця ситуація, яка сталася. І коли ти просто на грані життя і смерті, ти розумієш, що потрібно щось в цьому світі зробити. А так, потрібно лишити якийсь слід, лишити це маленьке щастя, щоб також давало життя далі і далі. І я зрозумів, що настав той час, напевно, що можна вже й думати про сім'ю. Все, татку, пішли. Двері відкрила. Ой, так. Ой. А де татку? Сядь. Ку-ку. А ну ще раз. Ні, там кораблик. Він зайнятий ігрушком живим папа. Все, ти все зробиш? Ми сподівалися з Владою зустрітися наступного дня, але все кардинально змінилося. Вночі нас зняли і сказали, що ми зранку відправляємося вже на Донбас. Я отримав своє поранення 3 серпня 2022 року на виході з позиції, коли ми переміщались на запасні позиції. Ми були в відкритій ділянці місцевості і потрапили під мінометний або артобстріл. І виходить так, що снаряд прилетів між мною і побратимом. Там відстань була до вибуху десь близько 2 метрів. І, в принципі, мені дивом пощастило, що я вижив, але снаряд прилетів і розірвався між нами. У мене повністю посічені 2 ноги були до тазу. Права рука перебита була на сухожилі, висіла, і було вражене обличчя. Виходить так, що ліву руку майже не зацепило, тут були незначні опіки на руці, посічені пальці. І виходить, що грудна клітка, сам тулуб був цілий. Це мені, напевно, більше всього пощастило, що на мені дуже багато всього було. На мені була плитоноска і 2 розвантажувальних жилети. Тому, напевно, це ще, може бути, що і врятувало мене. Відразу я вже викопав, можна сказати, собі поминальну могилу, тому що я думав, що я загинув. Я лежав і розумів, що я просто помираю. І в мене було десь менше хвилини, це були просто роздуми, тому що вибух був близько і сильний, відразу був втрачений зір, було темно в очах, тіло просто не відчувалося, був дуже такий гучний гул, свист в голові, я не міг навіть пошевелитись. Я лежав і все вже просто прощався. В себе в голові, там, думками я вже лежав і прощався. Лежу і сам собі проговорюю в голові, що
Ось так там закінчився мій шлях. Ну, добре, там стільки, хоч там майже півроку побігав, повоював, уже там попрощався з усіма, з ким міг у голові, лежу і розумію, що вже десь з півхвилини, ну, нічого не відбувається, що я живий все ж таки. В принципі, я для себе усвідомлював, що я не бачу і що це не просто так, що там землею засипало або щось такого. Я розумів, що щось не те з очима і доволі дуже все кепсько, тому що коли я перевірив обличчя, тут просто шматок м'яса висів, все було посічене в крові, і я розумів, що ну, з лівим оком точно там взагалі не все добре. І коли хлопці підбігли на допомогу, вони спілкувалися, я з ними спілкувався, то пролетіла фраза, що ну, з лівим оком взагалі ну, все втрачено, там його просто немає. І я тоді вже так ще більше усвідомив, що все ж таки так, не дуже все добре. Потрохи там ще навіть в Вінниці, ще до всіх операцій, до всього, коли там лікарі ходили там, і я в них бувало запитував, то говорили, нічого там хорошого немає, дуже все складно. Рятуємо праве око як ну, орган, тому що його потрібно, щоб не була інфекція, вичистити там, щоб все було добре. І потім вже перевезли мене, коли в Філатово, в Одесу, там, де займаються вже очима. Там ще якусь надію трішки давали, в тому плані, що зараз подивимось, проведемо операцію, пересадимо рогівку, і там може хоч якийсь там відсоток, щось доля буде. А я за це так вхопився і думав, ну, блін, там, може щось там і вийде. Але потім, уже після операції, після всього, там, пройшов тиждень, там, 2, напевно, вже мене брали на обстеження дивитися. Але все ж таки я розумів, що ні, шансу ніякого немає, тільки там, може, яке трапиться чудо, там, тоді щось може з'явитися. Вони сказали, що може там десь якісь силуети чи щось такого колись почнеш бачити, але коли почне з'являтися тиск в самому оці. Але зараз це йде тільки в гіршу сторону. Якщо прийняття світла сонця або лампи просто як світла, те, що просто там десь світиться, але ти не знаєш, що це і на що воно світиться, якщо це рахується трошки зором, то воно може є. А якщо брати ну, по тому, що ти можеш бачити, то це 0 просто процентів. Це просто темрява, і інколи ти бачиш там десь якесь сяйво сонця, яке дуже гарно світить, або лампи, і то це просто йде розсіяне світло там по контуру самої сітчатки. От чорний гумор це був, коли я в Філатово лежав в госпіталі, коли привозили мужиків або хлопців, в кого там лишився один цілий глаз, але там ампутована рука чи нога, і там він лежить, плаче, все пропало, все це. Я кажу, все в голові, кажу, Боже, давай поміняємося місцями, я буду без ніг, але буду там з одним оком, і тоді побачимо, хто буде плакати, хто ні тоді. І я постійно дивувався, що ну чому ти там переживаєш, плачеш, в тебе є зір, навіть одне око, але, бляха, в тебе немає ніг, але є око. Я думаю, відріжте мені ті ноги, але пришийте мені назад це око, аби я щось бачив. Тоді ну, життя буде взагалі іншим. І я думаю, що за допомогою цього, що я постійно себе сам морально ще підтримував і жартував над цим всім, то мені було ще легше це все переносити. А взагалі ми з Манькою ж дежурили разом на Бомбасі. У нас як почасовка була, що ми заступали дежурити в нічну, то ми разом дежурили. Ну, ти мені розказувала то. Ванька, ти не розказував, що ми разом дежурили на Бомбасі? Ні. Я тобі відкрию велику тайну, ми з кожним, хто там був, по очереді дежурили. Ні, Вань, ми з тобою, я навіть претендую на те, що я з Ванькою зустрів більше світанків, ніж він точно, ми з тобою зранку, ми з тобою з самого ранку, це ж точно. На самому нам, мабуть, припадав кожен другий ранок припадав на Бомбасі. Да. Ото романтика. Представляєш? Казав, Саня мені дзвонив, казав, що він говорив з Вадимом. Скромний? Угу. Що він говорив з ним. Ваня взагалі, він чорний юморіст.
Да, це була чиста правда. Деякі навіть не витримували чорноти гумору. Ну, просто в основному народ намагався, знаєш, якось там не жартувати гостро. Ну, Я представляю. а Ванька. Можна сказати, що мої жарти і мій позитив мене в чомусь і врятував з цієї ями, в якій я опинився. Тому що весь час я жартував до війни, під час війни, після поранення, постійно всі навіть сміялися і кажуть, ну, з твоїм, як то кажуть, чорним ротом тільки кудись і тебе відправляти, каже. Але так, постійно було весело, і світ такий, як кажуть, без жартів, він сумний і темний, а жартами стає завжди веселіше і можна розслабитися, змінити цю гнітучу обстановку. 99% точністю він імітував з руки 80-ки і 120-го міномета. В общем, і це провокувало деяких людей на нецензурну лайку. Ваня, він просто робив. І всі так швидко бігали, тікали. Всі швидко бігали, а йому було добре, знаєш, типу така суєта якась раз і все, всі такі. А вони всі бігають, суетяться, а мені весело. Я переживав, в принципі, за те, як відреагують всі, тому що, ну, стан був у мене взагалі не дуже добрий. Там. Я просто розумів, що все дуже погано, коли мене перевозили з реанімації на операцію і туди, і назад. Коли траплялися в ліфті або в коридорі якісь інші лікарі, вони там говорили, бідний хлопчина, ой, хтось там плакав, хтось там ще там щось приспівав, то я такий думаю, боже, що ж там зі мною не так, боже. Франкенштейна шили, може, щось пришили, а не від мене. А так, коли вже я сказав, що я в госпіталі, вже трішки розуміли, там, що зі мною трапилося, саме було дочекатися цього моменту, коли вживу побачить. Я розумів, що після мого поранення це нове життя як для мене, так і для моїх оточуючих. І я не хотів бути тягарем для Владислави, і я їй сказав, що ти подумай, ти ще молода, і чи потрібно взагалі тобі це, і я не хочу бути тягарем для тебе. Да, ты же будешь спадки, я знаю. Я знаю. Да, здесь. Ой, трагедия, да, боже мой. Ну, звісно, що кожен чоловік хоче собі сина, як нащадка, але той період вже було, напевно, байдуже. Там, чи то буде дочка, чи то буде син, тому що після всього, що там пройшов і все, що траплялося, то були такі думки, що взагалі, може, так складеться, що дітей взагалі не буде. Ти там мої кросівки десь бачила? А? Виставила. Прям тут, Де? на коврику тут. Аж там? Да, Боже, Владушка. Де? Дай. внизу. Де? І ще чуть ніже. Та йопересе. Оце? Да, Це зимній? да. Йопересе, ти зараз перестраюватися на зимню резину. Так, один. А де другий? Хто? Що? А? Що? Хто? Горішок почерьовок. Той, прийди трошечки. Фу, мати земля. Святіка, де? Все, йдемо. Да, жарко, я знаю. Бутилочку взяв? А де вона? Понятно. Ну, ти ж не сказала навіть, де вона. У мене поки що екстрасенсорні чувства не розвинулися. Бровка вниз. Вона стала, а можливо, і була моїм янголом-охоронцем, яка постійно переживала, піклувалася, підтримувала. З самого початку знайомства підтримувала в тяжкі періоди, ще як я був і на Донбасі, підтримувала, і навіть після поранення це була та людина, яка не лишила і постійно була поруч. Надо зараз трошки успокоїтися. Да, там воно волосики твої. Можна мені теж бутилочку? Щоб я теж успокоївся. Скажи, папа.
Ти сьо. Шотландського насолодового. Закатай. О, Да, держи. давай. Все. Ми недалеко і не бистро. І не быстро? Не бистро будемо їхати. Ну, На кришечку, бо задуває. Все. закривай. Про поранення мені написала Ваніна мама у месенджері. Я тоді була на роботі. Це було 8 серпня. А вона мені написала: ти тільки не хвилюйся, але Ваня в госпіталі. Він отримав поранення. Ми ще не знаємо, яке. Будемо до нього їхати. Мене так трошки, скажімо так, взяло, тому що, на сльози, тому що я не знала, що очікувати. Але потім, коли вже Ваніни батьки приїхали до Вані, зробили фото, мені відправили. Моя перша реакція була, що руки-ноги на місці, значить це буде добре. Є випадки, чесно, і поскладніше, і пострашніше, але люди живуть, люди все одно вони насолоджуються життям, і навіть деякі живуть набагато краще, чим зрячі з ногами і руками. Можливо, там хтось думає, що в мене є жаль до Вані, до того, що сталося. Але ні, я впевнена в тому, що він повноцінна, функціональна людина, може все робити, навіть працювати. Час потрібно проводити разом, завжди. Який би він не був, але спокійно, разом. І також я думаю, що це кохання, тому що без кохання б нічого не було. Да? Естественно. Да. Ой. Ты плачешь опять? Нет, смеюся. Це та підтримка, що вона каже, я завжди поруч, я з тобою буду тебе підтримувати. Говорила, що ми це все здолаємо, пройдемо і все буде чудово. Це найбільше, що просто рятувало мене. Ой, це 100 років в Київському зоопарку. Мужик, який вже старий. А? Який вже старий. Так, чого? 2 гривні, 2009 рік. Клас. Що ще в тебе є? Темрява – це прикольна штука. Темрява – це місце для думок, місце для фантазій, місце для розвитку твоєї інтуїції і різних приколясів, які організм не включав, коли ти мав змогу бачити. Коли ти не маєш змоги бачити, твоя темрява – це твоє, в принципі, все. Ти що хочеш, там і робиш в цій темряві. Ти собі малюєш маршрути, малюєш особистості, місця, де ти був, що ти бачив. Тому темрява – це з одної сторони прикольна штука, а з другої сторони це тяжка така ноша, такий тягар, з яким потрібно постійно боротися, щоб не опустити руки, а продовжувати працювати. Інтуїція, ти розумієш, що ти можеш десь щось зацепити, або щось вдарити, або щось зламати, і ти просто оминаєш навіть ті речі, просто оминаєш. Ти йдеш і з тобою хтось декає, ти йдеш, начебто щось бачиш. Кажу, я відчуваю, що зараз я в когось вріжуся або в щось. Навіть ситуації бували, я міг зачепити стакан або щось, наповнений повністю. Я його рукою чіпляв, він починав падати, я його ловив, і навіть майже нічого не розливалося. Це є інтуїція. А з приколів такого, що коли ти довго не бачиш, мозок починає малювати різні проекції в твоїй голові, і ти просто лежиш і думаєш, хоча б тебе не забрали в дурку. І ти запитуєш в інших, хто втратив зір раніше, в тебе таке було чи ні, тому що бо мені здається, що
прийшов час їхати лікуватися. Бо там різні новорічні ялинки, ці різні дощики, там гірлянди, прикраси. Потім я в госпіталі лежу, прорисовується повністю кімната. От просто вікно, двері, ліжко, все, я просто його бачу. Потім ми сиділи також, я сиджу за столиком в палаті, принесли ж сніданок, стоїть тарілка, стоїть чашка, і я бачу цю білу чашку, як вона стоїть. Я так беру цю чашку, я її бачу, я п'ю і знову її ставлю. І при тому, що це я все роблю, але я навіть її бачу. Мозок прорисовує все. А буває неприкольно, коли воно все крутиться в голові, перед тобою дуже багато різних кольорових картинок, воно все крутиться, вертиться, скаче і пригає, і ти просто сидиш і думаєш, зупинись, просто досить. Так, а саме буває цікаве, коли ти стоїш в дзеркалі, і ти себе бачиш, але ти не бачиш свого обличчя. Ти бачиш своє тіло, свій силует, але ти обличчя не бачиш. І навіть у вісні дуже рідко я бачу своє обличчя, і напевно за цей весь період я тільки ось недавно побачив своє обличчя, от саме після поранення, саме з протезом, з усім, з оком, яке прикрите, все це, що зараз, то я це все побачив, навіть з тою зовнішністю, яка вже в мене є. Це таке дуже рідко буває. Я поняв. Інколи відчуваєш себе яким там папушкою в клітці, який сидить там, сам не може вийти, бо дуже важко. Особливо, коли там лишаєшся сам вдома, то чекаєш, поки хтось прийде, щоб там вийти на вулицю або щось такого. Інстаграм згруповано 46 хвилин тому. Мілітовля це 97 ставить позначку «Подобається вашому відео», щепи, кнопка, очистити всі. Ну, благо, що саме в продукції Apple є вже функція встановлена, цей додаток в самому смартфоні, який допомагає зчитувати всі твої дії, всі текста і всі подальші дії, що ти проводиш як звичайним телефоном, користуєшся по екрану, вводиш пальцем, так і за допомогою, точніше, цієї програми ти наводиш на ярлик, на вкладку, воно тобі повністю все зчитує. Тому можна користуватися, читати, ну, точніше, слухати вже той текст. Коли звичайна людина це читає, ти його просто вже слухаєш. Як людина я вже 2 рази точно помирав. Перший раз це я помер, як розпочалася повномасштабка 24-го, тому що повністю вже змінив свої погляди і все. Другий раз це я помер уже після поранення, і оце зараз в мене вже, як можна сказати, реінкарнація вже якоїсь третьої особистості, вже з новими поглядами, з новими життєвими цілями. І, ну, зараз я, в принципі, та ж сама звичайна людина, але трішки вже з іншими поглядами на життя. А щодо соціуму всього, це дуже прям болюче, складне питання, тому що, ну, якщо взяти любу пересічну людину і запитати, ти хоч в своєму житті хоч одного разу бачив на вулиці там незрячу людину, яка сама там переміщається, то, я думаю, більшість або взагалі 99% скаже, що ні. Тому що у нас, по-перше, не дуже так уже і багато там незрячих в Києві, ну хоча близько там, здається, 3000 – це вже велике число, але з цих 3000 не всі ходять на вулицю самостійно. А зараз, коли така тенденція тільки на збільшення цього за війни, за те, що хлопці втрачають зір, з'являється все нас більше і більше, і люди зараз дивуються, як це так, незрячі і на вулиці, вони прям всі ходять, голову звертають, бо ми коли перші рази після госпіталів, коли почали виходити на вулицю, ми були трішки і шоковані, і ні, тому що всі постійно зупинялися і дивилися, що це там за чудо таке з білою тростиною в руках шурує.
Це Влада тобі розповідала? Ну так. Та Владислава постійно навіть, особливо там, якщо якісь бабуськи, там уже такий вік постарше, вони ж взагалі там шоковані, то Владислава прямо в відповідь дивиться її очі, то вони вже голову опускають, вже не справляються з цим. Але чим далі, тим більше люди якось розвиваються, дізнаються, що є такі люди, що як з ними можна комунікувати, що потрібно робити, а що не потрібно, і трішки простіше стає. Вже більше все підлаштоване під нас, але ще є до чого йти. Мені здається, коли помре покоління, те, яке звикло до Совдепівщини, це зараз 60+ таке покоління, можна ще віднести туди так 50+, ну не всі, там вже більш-менш вже трішки свідомі. А чим старше покоління, то вони до сих пір готові за гречку продати країну, продати все і готові нести гроші, платити там за черги, за все. І говорити, що все пропало, все погано, чого ми так живемо, тому що вони несуть це ще до сих пір, це все несуть в маси. От коли вже це покоління вже відійде в свою історію, і нове покоління трішки вже з більш такими цікавими поглядами і розумінням на життя вже буде панувати, от тоді, може, і переборемося. А чому ти не хочеш, щоб це почуло? Це буде образливо для цього покоління. А якщо ні? Ай, мене все рівно захейтять колись, матію. Український ветеран – це, напевно, та постать, та маса людей, яка може багато чого зараз змінити в краще, тому що поки їх підтримують, поки їхнім словам довіряють, зараз є змога якось організуватись разом і робити дуже класні проекти для розвитку саме країни, тому що ми багато чого розуміємо і знаємо, що потрібно краще зробити. А коли дві людини прям дуже кохають один одного і готові на такі жертви, на очікування, там, на ці всі страхи за життя один одного, і від цього їхнє кохання стає ще сильнішим. О, Боже, Святик. Быстро, обуватися. Злетіли? Да. Дай для Святика, давай. Давай. Ти що, холодно? А ти розбиваєшся. Добре, що я наступив. Не те, що дякую. Я просто в такому, напевно, борзі перед нею, що вона приділила стільки свого часу, змінила повністю своє життя, свої погляди заради мене. І для мене це просто така ноша, яку не кожен зможе нести.